Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сімейний лікар зможе допомогти вам вирішити усі питання стосовно вашого здоров'я. Що ж входить до компетенції цього лікаря, зараз будемо дізнаватися. Бо до нашої студії прийшла лікарка вищої категорії, сімейна лікарка. Це Тетяна Невідома. Дуже рада бачити вас у нашій студії. Справді, пані Тетяно, вам доводиться багато працювати сімейним лікарем і до вас приходять і вам довіряють, і навіть самі лікарі. Тобто ви лікуєте і не просто людей, які не пов'язані з медициною, а ще і фахівців, фахових спеціалістів. Тож, якою є місія сімейної лікарки? Доброго дня, Юлія. Доброго дня, шановні слухачі. Мабуть, можемо сказати, що сімейна медицина – це, мабуть, єдиний вид медичної допомоги, який стосується кожного з нас. Тобто, не це буде лікарі, чи це будуть пацієнти, але кожному нам в житті треба приходити до лікаря за якимись рекомендаціями з приводу будь-яких станів. І сімейний лікар – це найближчий лікар до людини, тому що він супроводжує його від народження і протягом всього його життя. І сімейний лікар виконує особливу місію – від невідкладної допомоги до постановки та лікування самих складних діагнозів. Виходить, що сімейний лікар знає усі ваші проблеми. І це дуже добре, що є такий лікар, якому можна довірити своє життя з самого початку і аж до кінця. Бо якщо ми перекладаємо проблеми на інших фахівців, то вони можуть не знати побічні якісь наші розлади, наприклад. Так? Чи якщо, наприклад, ми вже зіштовхнулися з проблемою, то дуже багато є усього, що може супроводжувати цього пацієнта. Так? І тоді треба, окрім того, що ми маємо сімейного лікаря, треба ще звертатися до інших фахівців. І от як насправді розмежувати, коли, в який час ми можемо звернутися лише до сімейного лікаря, і він зможе вирішити наше питання, і у який час ми можемо звернутися до інших фахівців? Звичайно, що сімейний лікар є спеціаліст широкого профілю. І я раджу всім обрати собі того сімейного лікаря, якому ви будете довіряти, і з будь-якого приводу спочатку звернутися до нього. А вже потім сімейний лікар розмежує і встановить межу тому компетентності своєї професійної діяльності, що він зможе надати допомогу, а якщо буде потрібна допомога, то він скерує до більш профільних спеціалістів. Пані Тетяно, а раніше ми зверталися просто в регістратуру для того, щоб нас направили до фахівця з тієї проблеми, яка хвилює нас зараз. Так. Зараз трошки змінилася система, і ми спочатку звертаємось до сімейного лікаря, який повинен знати все. Чи то не забагато для одного фахівця? Звичайно, що забагато, і жодна людина не може знати все. Для цього ми навчаємося щоденно, ми проходимо різні навчання, тренінги, ми знайомимося з різними спеціалістами, маємо контакти. І, звичайно, зараз треба прийти до сімейного лікаря для того, щоб не реєстратура виконала оприділення, до якого спеціаліста потрібно, а щоб дійсно не було такої гри в м'яч з пацієнтом, щоб він не ходив туди-сюди, не знаю куди, а щоб спочатку він, звичайно, попав до того спеціаліста. Наразі трансформація медичної системи, галузі, почалася з первинної ланки. Це первинна ланка, хто ще не знає, це і є сімейні лікарі. Тобто наразі зараз вже закінчилась трансформація первинної ланки, і сімейний лікар є перепусткою для того, щоб надати направлення до спеціалістів більш високої кваліфікації, якщо це потрібно. Якщо по-простому, то на сьогоднішній день це дуже зручно для пацієнтів. Вони звертаються до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар завдяки діджиталізації і введення вже електронного реєстру, електронної системи, електронної картки, виписує електронне направлення на систему Національної служби здоров'я України, яка перенаправляє смс-код для пацієнта, і пацієнт заходить в програму електронної реєстратури. І він вже там, по-перше, може вибрати будь-якого спеціаліста. Зараз немає прив'язки до території, як раніше було. Він має навіть
в іншому місці. Ну, наприклад, в Києві, так? І тобто, в Києві. Я хочу, наприклад, попасти до лікаря-хірурга, наприклад, який знаходиться в Києві. Так, будь ласка, направлення для цього, буде. Так, для цього потрібно тільки мати декларацію сімейним лікарем і направлення від сімейного лікаря. І де б ви не знаходились, за цим направленням вам нададуть безкоштовну допомогу в тих закладах охорони здоров'я, які мають договір з НСЗУ. Національна служба здоров'я постійно оновлює реєстр цих медичних установ, які мають договір і які вони надають послуги. І можна за цим направленням вибрати. Тобто, якщо в нас, наприклад, в Дніпропетровську ми заходимо в електронну реєстратуру, це у нас система HealthyMe для пацієнтів, вибираємо там місто Дніпро, і якщо вам потрібно, наприклад, до невролога, вибираєте за спеціальністю невролога, і там є повністю перелік всіх медичних закладів і спеціалістів, які приймають безкоштовно за цим направленням. Ви вибираєте зручний час, день і вибираєте собі спеціаліста, який вам подобається, або за рекомендацією вашого сімейного лікаря вводите і приходите без реєстратури, потрапляєте на обраний час на консультацію до спеціаліста. Чи стосується така, це все, оця система і методи реєстрації приватних лікарень і приватних фахівців? Так, є приватні лікарні, приватні фахівці, які заключили договір з Національною службою здоров'я України, і вони також надають такі послуги. Я, зокрема, являюсь також лікарем ФОП, який заключив договір із НСЗУ, і маю частний кабінет, в якому приймаю за деклараціями на безкоштовній основі. З приводу от безкоштовної основи хочеться розібратися трошки більше для тих людей, які, можливо, ще не зовсім розуміють, як це працює, уся система. Виходить, що для пацієнта це все безкоштовно. Тобто ми переходимо в зовсім інший реєстр, ми переходимо в іншу систему охорони здоров'я, і пацієнтові вже тепер зараз не треба заносити, як то кажуть, так, лікареві. Ну, ми всі не можемо зараз говорити про те, що у нас медицина, от так вона безкоштовна, так. Завжди були якісь вартісні послуги, завжди ми розуміли, скільки чого буде коштувати. Тобто нам операція буде обходитись в стільки-то гривень, так, а просто звернення до будь-якого фахівця в стільки-то. Тобто ми розуміємо, скільки що буде коштувати. А тут виходить, що це безкоштовно, чи поки що от ця система не працює? На папері, вже на протязі всього нашого життя, да, медицина була безкоштовною. А для того і була проведена трансформація, і проводиться зараз, проводиться реформування, для того, щоб ці безкоштовні послуги перевести на пакет гарантованих безкоштовних медичних послуг. Не можна сказати, що все буде безкоштовно. Ні, так не може працювати, ніде в жодній країні так не працює медицина. Але кожен заклад, наприклад, я розповім зараз про сімейного лікаря. До пакету сімейного лікаря входять такі послуги. Це консультації, в тому числі і консультації за телефоном, огляд пацієнта. При огляді ми вимірюємо тиск, вимірюємо зріст, гостроту зору, вагу і окружність талії. Із допоміжних методів це безкоштовно теж електрокардіограма. Є перелік аналізів, які входять безкоштовно у сімейного лікаря. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, аналіз на холестерин та глюкозу крові. Також є швидкі тести на тропанін, на вірусні гепатити, на ВІЛ-інфекцію та на вагітність. Ведення фізіологічної вагітності, видача будь-яких довідок, лікарняного листка та вакцинація за календарем, національним календарем щеплень дітей та дорослих. Оце все входить в пакет безкоштовних послуг у сімейного лікаря. А наразі проходить трансформація другої та вторинної та третинної ланки медичної системи, і які мають також свої пакети.
Тобто у них є перелік пакетів, які, за якими вони надають безкоштовні послуги. І всі ті послуги, які вказані в даному пакеті, це все також є відкрито на сайті Національної служби здоров'я України. Ми можемо, кожен може зайти і подивитись, який заклад виконує який пакет безкоштовних послуг. Тобто наразі сьогодні буде Національна служба здоров'я України оплачувати лікувальним закладам за послугу. І вже на сьогоднішній день не можна бути посереднім спеціалістом чи посередньою лікарнею, тому що буде зарплата лікувального, медичного працівника залежати від кількості виконаних послуг. Тобто якщо ти гарний спеціаліст і до тебе звертаються, то, звичайно, в тебе будуть велика зарплатня і буде стимул для роботи. Якщо хтось не хоче виконувати свою роботу, тобто зміни прийшли такі, що неможливо буде прийти, відсидити на роботу і отримати всім однакову зарплатню. Тобто це основні зміни медичного фінансування зараз проходять, це основна зміна в реформі. Тобто в медичній галузі. Так, медичний працівник, він повинен сам хотіти працювати, повинен бути зацікавлений у тому, щоб було більше пацієнтів. Так, він має бути висококваліфікованим, він має виконувати всі згідно пакету, і от тільки ці послуги, які будуть входити в пакет, вони будуть безкоштовні. Наразі, якщо навіть ви захочете піти до спеціаліста, але ви не маєте направлення від сімейного лікаря, уже з вас візьмуть оплату через касовий апарат, і тільки по направленню сімейного лікаря. Тобто, знову повертаємося, що на сьогодні сімейний лікар є перепусткою до направлень на консультації, на госпіталізації, на виклик швидкої допомоги. Навіть виклик швидкої допомоги теж може реєструватися через сімейного лікаря, так? А яким чином, як працює цей механізм? Тобто ви телефонуєте до свого сімейного лікаря, а він дає направлення на те, щоб викликати швидку? Є різні випадки, і вони чітко моніторують виклики і в чому заключається виклик. Тобто, якщо раніше у нас, вибачте, виконували швидка допомога роль приїхати поміряти тиск, то для цього це дуже дорога буде процедура виїхати, заплатити, якщо розкласти, скільки коштує виклик медичної допомоги, то вони будуть моніторувати. То такі виклики вони передають на сімейного лікаря. Тобто сімейний лікар повинен бути завжди в очікуванні того, що будь-хто з пацієнтів може зателефонувати от посеред ночі, наприклад, і сімейний лікар може поїхати і що безкоштовно поміряти тиск, наприклад. Чи як це буде працювати? Сімейний лікар повинен зробити таку пропаганду здорового образу життя у цієї бабусі, щоб вона, ще забула, що виписується безкоштовно, є безкоштовно ліки на лікування у нас трьох найпоширеніших хвороб – це бронхіальна астма, артеріальна гіпертонія і цукровий діабет. Виписується, є безкоштовні зовсім препарати, є з невеличкою доплатою. Тобто сімейний лікар повинен заздалегідь подумати, щоб ця бабуся отримала електронний рецепт, щоб вона мала цей препарат і щодня приймала, щоб вона серед ночі не викликала ні сімейного лікаря, ні швидку допомогу. Тобто бабуся вже повинна розуміти, що здоров'я її в її руках. Так, вона повинна себе забезпечити усім необхідним, аби таких випадків було менше, або взагалі звести їх до мінімуму. Але такі випадки бувають, і телефонують, і діти. Тобто сімейний лікар цілодобово на зв'язку з своїм пацієнтом. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, от як вам взагалі працюється? От ми візьмемо той час до реформи і візьмемо час, коли вже реформа сталася, і ми говоримо про те, що вже зараз прийшли зміни, так? І вони стосувалися саме вас. Так, навантаження зросло. Дуже велике навантаження зараз для роботи, але це все компенсується, звичайно, зарплатою. І тому
взагалі важко зараз, сімейним лікарям дуже важко. Єдине, що можна сказати, що більш комфортні зараз стали умови для працювання сімейних лікарів. Якщо це будемо дивитися в поліклінічних закладах неприватного, то вони забезпечені транспортом для викликів. Я пам'ятаю, як я розпочинала працювати, і коли треба було в вихідний день чергувати за всіх лікарів, і дуже велика територія, яку підпорядкована була поліклініка, виходити на виклики, це було дуже тяжко. І виклики, на жаль, не ті, що дійсно мають бути викликами допомоги лікаря. Тобто в цьому плані стало краще набагато. Пані Тетяно, так? А з іншого боку, виходить, що трошки компенсувалося збільшенням заробітної платні? Так, заробітна платня збільшилася в 3-4 рази, в залежності від кількості задекларованих пацієнтів. Якщо хтось ще не встиг підписати декларацію, хочеться почути від вас ті умови, процедури самої. Що треба зробити, як саме прийти, кого обрати, чи може пацієнт змінити потім сімейного лікаря, а щось, наприклад, не подобається. І хочеться змінити на іншого, то як це краще зробити, оформлення документів. Для того, щоб оформити декларацію, немає ніяких питань, немає ніякого ліміту, немає, ніхто не встановлює якісь строки. Декларацію можна заключити будь-коли і будь-де. Тобто пацієнт має пам'ятати, що у нього є право вибору. Для пацієнта це саме, мабуть, основне в реформі, що він має право вибору і має в приватній клініці заключити, може собі декларацію. Якщо хтось дійсно тоді раніше якби вибрав не по своїй волі, він має право перезаключити, або якщо йому не подобається щось, якийсь вийшов консенсус з лікарем і не дійшли вони до спільної мови, то, звичайно, можна перезаключити декларацію в будь-який момент, бо декларація не є юридичним документом. От на сьогоднішній день в умовах карантину дозволено заключати декларацію онлайн, і або пацієнт перше, що він робить, обирає собі лікаря, з яким він хоче заключити декларацію. Друге, приходить до лікаря або зателефонував йому, і можна скинути по будь-якому соціальному зв'язку, там WhatsApp, Viber, скани документів. Це документ паспорт і ідентифікаційний код, і він має бути з телефоном, тому що лікар вводить дані в систему Національної служби здоров'я, і система надсилає смс-код для підтвердження. І тоді вводиться смс-код, це за буквально 5 хвилин займає часу. Можна так перезаключити декларацію або обрати нового лікаря, заключити або перезаключити. Там, де була ця декларація, вона автоматично розривається. І немає жодних питань. Проблем, так? Так. А пані Тетяно, ви є у вас такі родини, де ви ведете не лише одного із членів родини, а з усіма працюєте? Я з самого початку, я майже з першого випуску сімейних лікарів медичної академії, і з самого першого дня працюю сімейним лікарем. Я прийшла на дільницю, з першого дня знайомилася і казала, що доброго дня, я ваш сімейний лікар, я можу вести всю вашу родину. І з першого дня в мене велись всі родини, і по сьогоднішній день дійсно до мене приходять тільки родинами. У мене майже немає таких пацієнтів, які хтось там, а хтось там. Мене всі приходять і оформлюють всією сім'єю. Пані Тетяно, ну що ж, це великий успіх. Я вам бажаю і надалі більше мати пацієнтів, ну і здоров'я, звичайно ж. Хочеться, щоб ви встигали ще відпочивати, щоб були сили на нових людей, на здоров'я, щоб ви знали і мали можливість бути свіженькою завжди, так? Мали здоров'я. Тому хочеться, щоб ви ще до нас приходили, до нашої студії, розповідали на різні теми, так, щоб ми мали можливість почути усі нововведення, які відбуваються у нашій країні. Так. Дуже дякую. Ну що ж, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.